Ми знаємо, як забезпечити ваші рослини азотом та сіркою. Сьогодні мова піде про сульфат амонію AS21 Macro від польського виробника Група Азоти. Є цінним джерелом азоту та сірки для рослин. Складається з 21% азоту та 24% сірки. Має форму кристалів розміром від 1 до 4 мм. Дане добриво є хімічно чистим, адже його отримують при виробництві капролактаму. AS21 Macro – це швидкорозчинне кристалічне добриво, що містить азот в амонійній формі. Він не промивається та легко закріплюється в ґрунті. Сірка ж допомагає засвоюватися азоту та покращує якісні характеристики вирощеної продукції. Дане добриво не злежується, воно швидко розчиняється та легко вноситься простим культиватором чи розкидачем. Це саме те добриво, яке потребує ваш озимий ріпак, озима пшениця, кукурудза та навіть цукровий буряк. AS21 Macro – це ключовий компонент у досягненні високих показників врожайності та ефективності вашого поля. Замовляйте дане добриво у вашого персонального менеджера або в посиланні під цим відео.